Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мар'яна Лошакін та Табулеця. Доброго дня. Працівники патрульної служби завадили озброєному зловмиснику пограбувати автозаправку на околиці Мукачева. Невідомий у масці з ножем увірвався вночі у приміщення ЗАЕС на вулиці Пряшівській і вимагав від жінки-оператора гроші. В досвіда близько 4-ї години наряд патрулів почув крики зі сторони автозаправки. Правоохоронці негайно заїхали на АЗС, де невідомий в масці погрожував оператору. Загостреним предметом намагався відкрити касовий апарат. Побачивши міліцейську машину, зловмисник втік у напрямку масивів. Патрулі кинулися навздогін і застосували табельну зброю, зробили попереджувальний постріл у повітря. Однак зловмиснику вдалося зникнути. Грабіжника розшукують. Медсестрам з усієї України міністр охорони здоров'я прочитала лекцію. У державі відбулася відеоконференція на тему розвитку сестринства. Доповідачем стала Раїса Богатирьова, котра вела мовлення з Черкас. На Закарпатті діяли 4 пункти включення – в Ужгороді на базі обласної лікарні та у медичних коледжах у Хусті, Міжгір'ї та Берегові. Відкриту лекцію слухали як практикуючі медичні працівники, так і студенти. Крім лекцій, для медичного персоналу періодично проводять різноманітні тренінги. До середини 19 століття західні тренінги проводяться уже окремо по спеціальностям для для фельдшерів швидкої медичної допомоги. Тепер ми плануємо в грудні проводити майстер-клас із використанням венозних катетерів. Це такі вже практичні навички для того, щоб більше втілювати в практичну систему охорони здоров'я таких новітніх технологій. В останні роки на Міжгірщині спостерігається зростання рівня народжуваності. Тенденція позитивна, хоча несе за собою певні труднощі. Серед головних проблем Міжгірщини і райцентру, зокрема, нестача дошкільних навчальних закладів. Наразі в селищі майже 400 малят чекають на можливість стати вихованцями садків. Окрім власне Міжгір'я, у підпорядкуванні селищної ради перебувають і села Стригальні та Запереділля. В останньому дитсадка немає ось уже 15 років. Про перспективу вирішення проблеми – далі. Садочок у селі Запераділля збудували ще на початку 70-х. Після паводку в 98-му, коли замулило будівлю школи, її, надбудувавши другий поверх, перенесли сюди. Потім у 2001 році вже ця будівля зазнала лиха від ріки. Школу побудували на іншому місці, та дитсадка в селі нема донині. Як вирішують проблему виховання дітей мешканці? Всі вдома, хто з бабусями, хто в Міжгір'я, хто робить, а хто не робить, та виховуємо самі. Я, наприклад, сама виховую 3 дітей, вже 2 в мене ходять до школи, а сись 3-м роком. Треба нам садочок, купили ж був. Відбудовувати дитсадок почали в 2006-му. Фінансувався проект не завжди рівно, та зараз робота на завершальній стадії, каже підрядник. Фактично, зовнішні роботи, фасади у нас вже йдуть під кінець. Я думаю, на цей місяць ми маємо виконати вже всі зовнішні роботи. І паралельно йдуться роботи внутрішні. Це щекатурка, ремонт щекатурка старої, перепланіровка стіни. І на цей місяць ми вже приступаємо до таких оздоблюваних робіт – плитка, паркети, поли, що, я думаю, небагато ще. Подбали і про безпеку паводкового об'єкту. Збудувавши нову дамбу та габіони берегоукріплення, новобудова вирішить одразу декілька проблем села. В цьому закладі передбачається ще розміщення ФАПу. Декілька років тому в Запереділлі згоріла будівля, де був розміщений ФАП, і до цього часу ФАПу як такого нема. Тут, згідно проєктної документації, на першому поверсі розділено на декілька блоків, буде розміщено і ФАП, і поштове відділення, так як воно так само знаходилося в тій будівлі, яка згоріла. Так само на другому поверсі і частина першого поверху буде дитячий дошкільний заклад. Спершу планувалося, що дитсадок частково розвантажить і черги дошкільнят у Міжгір'ї. Однак за передільськими малятами садок, розрахований на 2 групи, буде цілком укомплектований. Сьогодні в селі 53 дошкільнят і майже 20 немовлят. Будівництво об'єкту обійшлося в 5,5 мільйонів гривень. Необхідно ще 1,5. Якщо Держказначейство їх не затримає, садок у Запереділлі відкриють уже навесні.
Дорогу велосипедистам. Міська влада Ужгорода планує найближчим часом створити нові велодоріжки. Рік тому обласний центр спільно з Баранинською сільською радою виграли Єврогрант на реалізацію проєкту по розвитку велотуризму. За ці кошти у Возівському парку планують побудувати сучасний велокомплекс та встановити розмітку до баранинців. Про те, як реалізується проєкт, розкаже Мирослава Шимон. На Закарпатті популяризують велоспорт. Рік тому Ужгород спільно з польським містом-побратимом Кросно виграв грант на будівництво сучасного велокомплексу. За європейські кошти в Бозовському парку планують обладнати велосипедний центр необхідним обладнанням для комфортного пересування двоколісних у місті. Цей велоцентр буде обладнано і велосипедами, і туристичним обладнанням, і комп'ютерним обладнанням, і меблями. Тобто за європейські кошти ми отримаємо повністю сформований і готовий для використання міський велоцентр. Також, згідно з українсько-польським проєктом, прокладуть велорозмітку від Ужгорода до села Баранинці. Проте втілення цього проєкту вирішить лише частину проблем, з якими зіштовхуються велосипедисти. Проблема є інша – це відчинені люки і відсутність освітлення. Тобто велодоріжки – це вже верх демократичної країни і держави. І я думаю, що варто почати не з білої фарби, а почати з того, щоб позачиняти ці люки і освітити вулиці, котрі потрібні не тільки велосипедистам, а й усім звичайним жителям міста. Наразі єдина велодоріжка в Ужгороді пролягає вздовж набережної Незалежності. Проте прихильникам двоколісного транспорту проїхати тут неможливо через припарковані автомобілі. У міськраді кажуть, порядок з цим повинні навести інспектори ДАІ, а влада міста готова за бюджетні кошти робити все для комфорту поціновувачів велосипедів. Починати будемо безпосередньо з пішохідної зони із велодоріжок на набережних на по обидві боки річки для того, щоб зробити символічне кільце Боздорський парк, набережні і центр пішохідна зона. Тобто планується і розмітка велодоріжок по цій території, яку я назвала, маркування, знаки, пандуси. Мешканці міста схвалюють ідею встановлення велосипедної розмітки, адже облаштовані доріжки – це безпека дорожнього руху. По сводках ми дуже забруднені Ужгород, в інтернеті дивлюся і думаю, що вони мають бути. Воно дуже важко зробити і на це треба час, гроші, але потроху треба це робити. Ну, хто прихильник цього, тому я вважаю, що можливо їм і потрібно. Та як я не прихильник цього, то думаю, що для мене якби не треба. В принципі, у нас дуже багато велосипедистів в Ужгороді і воно все з нас не нормовано. Лучше велосипедисту буде лучше пішохода для прохода і велосипедисту. Чи будуть в Ужгороді нові велосипедні доріжки, вирішать під час наступної сесії міської ради. Наразі ж нагальне питання – будівництво сучасного велокомплексу в Боздоському парку. Майже 500 вільних місць в Ужгородському районі чекають на тих, хто шукає роботу. Підприємствам потрібні і робітники, і менеджери. У пошуках роботи і люди з вищою освітою, і ті, хто готовий вчитися заново. Що актуально на ринку праці Ужгородщини, дізнавалася Олександра Берегова. Хороша робота, стабільна зарплата, кар'єрний ріст – усе це можливо для тих, хто у пошуку вакансій. Інформативні ярмарки проводяться у центрах зайнятості саме для таких шукачів роботи. В Ужгородському районі наразі майже 500 вільних робочих місць на підприємствах різного профілю. Найбільший попит та відповідної пропозиція серед підприємств Ужгородщини залишається за потужними заводами з іноземними інвестиціями. Вакансії в основному робітничі, де потрібно в основному це в'язальники жгутів. Практично вони пояснять нашим шукачам роботи, які в них умови праці. Умови праці ми постійно проводимо там екскурсії. Умови праці вони, одним словом, можу сказати, хороші. На ярмарку вакансій знайомлять із наявними вільними місцями, вимогами до кандидатів та умовами праці. Найбільше цікавить шукачів роботи – торгівля та логістика. Я шукаю роботи продавця, консультанта. Загалом зараз на ринку праці дуже велика конкуренція знаходиться і важко знайти. Я тут знаходжуся, щоб поглянути, чи є які на даний час вакансії в нашому місті. Я шукаю роботу водій-експедитор, розглядаю вакансії, які на даний момент. Якраз дивлюся сервіс, там досить цікаві пропозиції для мене.
Проблематично знайти роботу тим, хто допрацьовує до пенсії. Людей передпенсійного віку не беруть на роботу, навіть попри солідний досвід та кваліфікацію. Бухгалтер, економіст, ну так і ревізор, інвентаризацію можу робити. І робив головним бухгалтером овчепіта, і торгівлю знаю, громадське харчування. І роботи нема ніякої. А з нового року я на вулиці. І не дають доробити мені до пенсії півтора року ще. Військову службу як оплачувану роботу пропонував на ярмарку вакансій і обласний військкомат спільно з військовою частиною, що дислокується в Ужгороді, Мукачеві та Виноградові. У гірську піхотну бригаду цього року влаштувалися на службу 100 осіб. Наразі є ще 700 вільних місць. Вимоги ми тут роз'яснюємо. Сьогодні звернулося пару кандидатів, заповнили анкети. Планують звернутися до військової частини для отримання письмової згоди. Середня зарплата, я вам скажу, що мінімальна зарплата на сьогоднішній день 2100 гривень, саме мінімальна зарплата. Тепер планується збільшення грошового забезпечення з нового року, ще збільшення. Також буде збільшення з 1 квітня і 1 липня 2014 року. Остаточне збільшення і найменша зарплата буде 3100 гривень. За офіційною статистикою показників ринку праці Ужгородщини, середня зарплата в районі складає 2510 гривень. Заборгованість із виплати зарплати відсутня. У Мукачеві вдруге відсвяткували День Святого Мартина. Благородний римський воїн, який започаткував капеланство, покровитель містечка, і тому тут йому особлива шана в історії та серед людей. На старих будинках досі збереглися герби з барельєфами Святого Мартина, прикрашена ними і міська ратуша. День Святого Мартина у Європі традиційно відзначають 11 листопада. У Мукачеві ж його гучно святкують три дні. У неділю відбулася видовищна хода школярів з ліхтариками. 13-літній Василь до Дня Святого Мартина готувався серйозно. Разом з мамою він малював ескіз свого майбутнього ліхтарика і враховував головні вимоги – легко, елегантно і об'ємно. Без маминих підказок тут не обійшлося. Робота хоч і не складна, але потребувала фантазії та смаку, дізнається юнак. Він складається з картону та скотчу, покрасений в золотий колір та обкрашений колір цвіточками. Я його робив два дні. Там лампочка всередині включається і все там світиться. Завдання виготовити ліхтарі школярі Мукачева отримали ще у вересні. Часу було вдосталь, тому і роботи вийшли доскональні. У хід пішло все – папір, фарби, мотузки та палички, батік та розпис на склі. Звичайно, я хотіла, щоб наша школа теж перемогла. Ну, не вийшло, але і теж хотіла, щоб. І мені, для мене було важливо, щоб всі побачили мій ліхтарик. Я старалася, коли його робила. Мені допомагав батько і мати. Він складається з ліхтарика, як ви бачите, з ленточок і спіря. Рукотворний ліхтарик – обов'язковий атрибут святкування Дня Святого Мартина, адже він символізує факели, з якими селяни розшукували молодого капелана, який сором'язливо заховався серед гусей. Я думаю, що дуже важливо, так як наші люди ще не дуже знали про це свято. І я думаю, що наші діти набагато більше знають, що це є наш покровитель нашого міста. Вони дуже багато історій цікавих знають. І я думаю, що це свято дуже багато що показало, розказало нашим дорослим глядачам. Всі мукачуються. Легенду про римського воїна Мартина, що пожертвував шматок свого плаща бідняку, знає кожен містянин. А День Святого Мартина в Європі відзначають 11 листопада. І символізує це свято закінчення усіх сільськогосподарських робіт. Тому символічно міський голова Мукачева Золтан Лендін приніс дар землі, вилив на бруківку бочку вина з власних підвалів. На площі міста відтворили у пісочній анімації легенду про Святого Мартина. А ще додали настрою старовинні танці та вогняне шоу. Найбільше мені запам'яталося фаєр-шоу, а також виступи багатьох дітей. Вони дуже талановиті, як для свого віку. Ну, і вважаю, що це свято дуже важливе для нас, тому що діти, ну і також дорослі, які не знають легенду і історію Мукачева, будуть дізнатися більше про це. Уже сьогодні, в день вшанування Святого Мартина, у всіх храмах міста пройшли богослужіння. І цікаво, і видовищно. Я ж бажаю вам вдалого початку робочого тижня. Підсумуємо новини дня у вечірньому випуску о 19:00. І хай щастить!